справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 25 жовтня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха та Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками, а за ними ворожили про погоду та про врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу. А якщо зірки падали, значить буде вітряно. А все ж, якою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині, дізнаємось у тернополян. Прогноз погоди на 25 жовтня. Область. Хмарно з проясненнями. Без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний. Вночі 3-8 метрів за секунду. Вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі від 2 морозу до 3 тепла. Вдень 8-13 тепла. Доброго дня. Значить, зараз буде прогноз погоди з файного міста Тернопіль. У нас тут хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2. От, майже здуває, але погода тут шикарна. Запрошуємо всіх до файного міста Тернопіль. П'ятого жовтня свої іменини святкують Іван та Макар. Нехай цей день буде для вас дійсно радісний та наповнений Божою присутністю. А я ж прощаюся із вами і вже традиційно зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.